Перейменування вулиць у Дніпрі триває. Ледь не щомісяця місто отримує кілька десятків нових географічних назв. Думки дніпрян щодо цього розділилися. Ну, я думаю, ми привикли к тим вулицям, які у нас були. Ми зараз теряємося, чесно говоря. Ні, ви знаєте, я положительно ставлюсь. Тому що, ну, дійсно, що ми знали там про тих лідерів, що вони були тільки комуняки, а дійсно були дійсні люди. Я от живу, наприклад, на вулиці Надії Олексінка, і я коли прочитала про неї, що скільки вона багато зробила для цього міста, то да, да. Ну, вже перша хвиля перейменування пройшла, тому вже ставлюсь ніяк. Нейтрально. Нейтрально, да. Перша була хвиля неприйняття, а зараз більш нейтрально ставлюсь. На мою думку, зараз дуже важливо перейменовувати вулиці. Справа в тому, що, ну, відповідно, після початку агресії, власне, російської агресії, то досі вулиці, як і в Радянському Союзі, складали певне, можливо, саме значення пропаганди. За словами істориків, актуалізація назв важлива і завжди є на часі. Тут є декілька позицій, які як історику є мені близькими. По-перше, ну, це швидкоплинність історичного часу, так і ми не можемо залишатися в застарілих парадигмах. Тобто ми живемо так, ми живемо і в історії, ми живемо і в сучасності. Це теж треба враховувати. Нові топоніми у Дніпрі почали з'являтися з 2014 року в межах декомунізації. Після початку повномасштабного вторгнення це питання стало ще більш нагальним. Під зміну підпали усі назви, нерозривно пов'язані з країною-агресором. Наразі місто отримало вже понад 800 нових топонімів. Їх обирають ретельно та з залученням громадськості. Звичайно, громадськість залучена, тому що потрібно зрозуміти, що взагалі сама ідея перейменування і вся робота по підготовці рішення покладена на комісію з перейменувань, в яку входять всі представники відповідно наукової спільноти, історичної спільноти, тобто це є частина громадськості. Поступово назви, що пов'язують нас з ворогом, зникають. Інформаційні табло та адресники замінюють. Зміну таблички має робити власник будівлі або балансоутримувач будівлі. Тобто там, де ми є балансоутримувачами, ми намагаємось ці таблички замінювати. Там, де є власники будівель, тобто, наприклад, приватний сектор чи якісь приватні будівлі комерційні, там, звичайно, це покладено на власника, і власник сам вирішує. Але це не складно, і ми звертаємось до всіх власників, щоб міняли ці таблички. Однак дніпряни переймаються, чи не спричинить зміна назв проблеми із документами. Та юристи запевняють, суттєвих перешкод це не спричинить, якщо не кидати питання на призволяще. Якщо ми, наприклад, жили на вулиці А, умовно, 10 років, а якийсь момент після перейменування вона стала називатися вулицею Б, то було б доречно і правильно, ну, оновити про себе відомості, тому що на практиці це може створювати завади певні. За необхідності містяни можуть отримати копію рішення про перейменування їхньої вулиці. Для цього необхідно подати запит до Дніпровської міськради або знайти документи на сайті.